Пані Ганна впевнено крокує до сусідів, які вже зібралися у дворі багатоповерхівки. Всі в очікуванні позитивних змін, адже наразі в будинку є проблема. Всі ящики поломані, відкриваємо ключом або отверткою, а то зовсім відкриті. Проблема большая, да. Вже більше 4 років, як мешканці створили ОСББ. Коли взяли будинок в управління, проблем було так багато, що поштові скриньки не були серед пріоритетів. Проте незручностей завдавали чимало. У нас ящики в дуже плачевному стані. Більшість з ящиків навіть були украдені, розворовані. Хтось вішав один ящичок на свою тільки квартиру, хтось взагалі кореспонденцію не отримав, а отримали за нього сусіди. Тому це дуже наболевший вопрос у нас був. Втім, зараз всі в гарному настрої, адже за декілька хвилин ситуація зі скриньками зміниться. Мешканці чекають на нові. ОСББ стало одним із переможців конкурсу «Громада нашого двору» від зеленого центру «Метінвест Запоріжжя». Ми отримали сертифікат, нам дали право вибору. Ми на 20 тисяч могли закупити будь-які види стройматеріалів і так далі. Ми вибрали почтові ящики. Участь у конкурсі взяли 25 ОСББ та ЖБК. За результатами кращі з кожного району міста отримали грошові сертифікати, які надали змогу обрати необхідне для благоустрою на власний розсуд. В этом году 7 денежных сертификатов на 20 тысяч гривен. Они формировали списки и объемы того, что они получают сами. Мы предоставили такую возможность, потому что актуальность проблем, которые у них есть, им виднее точно самим. Поэтому именно таким образом мы и поступили. Аби продемонструвати, наскільки проблема актуальна, голова ОСББ проводить до поштових скриньок. У нас такі ящики вже 40 років, не мінялися, розвалюються. Дверцы не работают, и, соответственно, нужно это в очень срочном порядке менять и делать. І вже через кілька хвилин приз прибуває до своїх власників. З машини вивантажують нові скриньки. Сьогодні прийшло 18 шестисекційних ящиків і 5 п'ятисекційних на 5 квартири. Аби перемогти у конкурсі, учасникам потрібно було проявити активність та чимало зробити для благоустрою свого будинку, каже менеджер проєктів зеленого центру «Метінвест Запоріжжя» Ярослав Грошев. Адже учасники надавали звіт про діяльність за останні 2 роки і захищали свої проєкти. Основними критеріями були це благоустройство придомових територій, ремонти в під'їздах, вхідних груп, і також вказувався собственний вклад жителів, що вони зробили для свого СМД. Цей проєкт помог об'єднати громади дворів міста Запоріжжя. Також ми плануємо створювати і далі устойчиві проєкти, які будуть допомагати розвиватися домам в місті Запоріжжя. Тож конкурс «Громада нашого двору» проводитимуть і надалі. Карина Тімко, Андрій Снісаренко, ТВ5.